5 років і з твердістю можу сказати, що це людина не тільки слова, а це людина конкретної дії. З якій в даний момент я очолюю Центр військової підготовки та інформації Олександра Шевченка. І кожного тижня до нас звертаються люди з допомогою для учасників антитерористичної операції, тих людей, які відправляються на схід. І кожного тижня ми закупляємо для них військову амуніцію, закупляємо бронежилети, каски. Розпочалося все вже більше року назад, і тоді, коли країна не була готова допомогти самим солдатам, коли не було певного зброєння, не було екіпірування, то саме завдякуючи таким людям, як Олександр Шевченко та багатьом іншим волонтерам, був стриманий тиск російського агресора якраз на сході України. Саме завдякуючи таким людям, російський компан не війшов в глиб України, не війшов до Києва. Тому перш за все, хочу, щоб ми всі разом подякували таким людям за підтримку бурними обласками. Зі сторони спорту, це людина, яка неодноразово підтримувала, підтримує. Я впевнений в тому, що буде підтримувати івано-франківських спортсменів, на які їздять чемпіонати Європи, чемпіонати світу, захищають прапор України. Знову ж таки, тоді, коли держава не має можливості забезпечити цих спортсменів, ця людина допомагає, і наші спортсмени, спортсмени з міста Івано-Франківськ успішно виступають на змаганнях. Знову ж таки, бурні обласки, подяка цій людині. Тому пропоную цю людину висувати на кандидата, на мера міста, і саме ця людина, так і вона є господарником, є потужним менеджером, зможе зробити з Івано-Франківська дійсно місто європейське, з європейськими принципами, з європейськими тенденціями розвитку. І тому я впевнений, що Івано-Франківська є велике майбутнє і успішне майбутнє. Саме завдякуючи цій людині, яка в майбутньому стане мером міста. Дякую.